В обласному етапі Олімпіади взяли участь більше 1500 учасників. Серед кращих – і наукова робота школярки з обласного центру. Діана Король свій науковий твір готувала майже рік. Як наслідок, дівчина отримала 3-е місце та чимало вражень від свого дослідження. Спілкування з людьми, спілкування з оточенням. Можна поспілкуватися зі своїми однолітками, задати їм важливі питання, які тебе цікавлять. Також почути цікаву інформацію від інших учасників наукових робіт. Ось також підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що ми писали один із етапів було наукової роботи. А от Максим Горячок – прихильник історії, тому й свою роботу присвятив дослідженням малої батьківщини. Моя тема наукової роботи – цілющі джерела Хмельниччини, яка вводилась в краєзнавство Хмельниччини. Я був в місті, я виграв перше місце, а на області я також досяг результату. Також на Олімпіаді з історії я виграв перше місце на обласній Олімпіаді. Студент багатопрофільного ліцею Богдан Мельник у своїх наукових звитягах став лише другим. Проте хлопець вже задумується над майбутніми науковими працями. Ми працювали над роботою, пов'язану із внутрішнім тертям рідин. Це в результаті дуже неважких перетворень можна здобувати тепло. Ми спочатку думали для АТО, це зараз це дуже така необхідна тема. До того ж, усі молоді науковці додають, окрім грошового заохочення, переможці отримують ще й неоцінений досвід для майбутнього навчання у вищих навчальних закладах. Досвід – це неодмінно досвід, який знадобиться нам у студентському житті. І навіть, якщо ми хочемо стати науковцями або працювати десь в інституті, це також буде нам неоцінений досвід. Загалом у цьому році в обласному етапі всеукраїнських олімпіад взяли участь більше 1500 учнів. 70 з них здобули дипломи першого ступеня. За роки незалежності 16 учнів представляли Хмельниччину на міжнародних наукових змаганнях. А за 2 останніх роки 12 школярів отримали стипендії президента та Кабінету міністрів. Ці діти вже готові бути студентами, найбільш адаптовані до студентського життя. Ці діти, як практика показує, здебільшого займаються в подальшому науковою роботою. Досвід роботи, який вони отримали в процесі підготовки до Олімпіади, до конкурсу захисту науково-дослідних робіт, вони використовують в своїй подальшій роботі, як під час навчання у вузах, так і під час своєї практичної роботи. Усі ці школярі – наукове майбутнє краю, тож тепер завдання провідних навчальних закладів – зацікавити молодих та обдарованих навчанням саме в Україні. Адже не секрет, що молодий науковий потенціал знаходить своє застосування вже за кордоном. Тетяна Москальчук, Євгеній Шангін. Новини телеканал «Ексклюзив».